На годиннику 5:28 ранку. На календарі 24 лютого 2022 року. Відеокамери, розташовані на російсько-українському кордоні в районі відділу прикордонної служби Троїцьке, що на Луганщині, фіксують роботу градів. Ось працюють гради з боку Росії. Залпи з боку Росії пішли. Ці ексклюзивні кадри луганських прикордонників зафіксували початок війни. Росіяни почали накривати район Куп'янська і практично одночасно прорвали державний кордон на Харківщині та на Луганщині. Якщо брати розташування пункту відділу прикордонної служби Троїцька, він знаходиться в такому собі апендициті між Міловим та Харківською області. Заход відразу відбувся на Міловому і пішли в напрямку далі до тилу і на Куп'янському напрямку. І Троїцьке в якийсь момент знаходилось як в такому оперативному оточенні. Прикордонники з Троїцького відділу відійшли у Сватове. Потім було підсилення і півторамісячна оборона Кремінної. Нам відводили там максимум тиждень, що ми там протримаємося. Підрозділи в складі Збройних сил і Державної прикордонної служби ми протрималися до 19 квітня 2022 року. По сводках Російської Федерації Кремінну вони брали, починаючи з 4 березня, 4 рази. Тримати оборону на цьому напрямку допомогли безпілотники. Вони стали очима в тилу окупантів. На той час це була дуже незвична річ, про неї чула, але, як правило, у нас її в підрозділі не було, її не застосовували. І коли нам надали такі апарати, то вона дуже нам допомогла організувати оборону. Із мінімальним розходом боєкомплекту вдавалося знищувати противника, який розташовувався на підходах до Кремінної, своєчасно його виявляти і приймати відповідні міри. Далі у складі сил оборони була героїчна битва за Білогорівку. Окупанти тут через Сіверський Донець кинули понтонний міст та переправили частину техніки на наш бік. Українці підняли безпілотники і наживо спостерігали за діями ворога. Чомусь було таке враження, що її аж якось зачарували цю понтонну переправу. Близько дня, тобто протягом 12 годин, її обстрілювали приблизно декілька артилерійських підрозділів і не могли в неї влучити. Запускали безпілотні літальні апарати, дивилися, стоїть на переправі їхній керувальник, який керує рухом транспортних засобів. Біля нього взривається міна, він падає при смерті, підходить інший, стаєш на його місце і продовжує керувати цим танками. Врешті артилеристи таки знищили переправу, а разом з нею 100 одиниць техніки та 2 батальйони окупантів. Всі намагання росіян створити плацдарм у Білогорівці поховані на дні Сіверського Дінця. Безпілотна авіація показала свої переваги на фронті. То є раз, то є добрячий такий два, а це вже три. Нині Ігор на ротації займається підготовкою операторів БПЛА. Каже, визначити вік дронів на війні непросто. Вони служать від кількох хвилин до тижня і більше. Тому що більше пташок вдасться залучити для потреб фронту, то більше воїнів повернеться додому. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.